Громко возвращайтесь на дорогу. Я чувствую себя гражданином России, который имеет полное право вернуться к себе домой. Что вы ожидаете? Место у меня, ряд у меня счастливый, номер 13. Ребята, давайте несколько шагов назад. Мальчик, водочки нам принеси, мы домой летим. В аеропорту Внуково прихильників політика хутко витіснили, когось затримали, а борт з Навальним спрямували до литовища Домодєдово. Там Навального вже зустріли поліціянти та відвезли до райвідділку. Переночувавши в буцегарні, Навальний мав зустрітися з адвокатом, але замість цього потрапив на виїзне засідання суду прямо у підмосковному відділку поліції. Я не понимаю, почему никого не уведомили, почему не дали никакой повестки. Это просто, я много видел насмешек над правосудиями, но просто, видимо, вот этот тот самый дед в бункере настолько всего боится, что просто какой-то демонстративно разорвали и выкинули на помойке уголовно-процессуальный кодекс. Это невозможно, то, что происходит здесь. Это просто какой-то наивысшей степени беззакония. На захист Навального виступили в США та Євросоюзі, називаючи затримання політика свавіллям та беззаконням. Втім, сам Навальний, який обурився російській Феміді, вперто ігнорує безчинства окупаційної влади його країни в Криму. Наприклад, судили ще над Білогірською групою у так званій справі про тероризм. Вирок у майже півстоліття колоній на 3 окупанти оголосили минулого тижня. А всіх, хто їхав підтримати бранців, знову затримали на Кримському мосту. Сколько времени будете проверять его? Законное право, какое у нас вообще законное право, согласно Конституции Российской Федерации, правил ПДД? Не более 3 часов. Все, вы в течение 3 часов обязуетесь вернуть? Вы задали вопрос, я постараюсь гораздо раньше. Ну, уже кто-то 1,5 часа стоит. Про цей злочин російської влади та десятки інших Навальний ані пари з вуст. Зате про окупацію Криму він висловився однозначно. Мовляв, це не бутерброд, щоб його повертати. Тим часом сам Навальний та міжнародне співтовариство мали б розуміти. Політичні гоніння всередині Росії – лише наслідок безкарності путінського режиму за міжнародні злочини, серед яких війна проти України. У цьому переконаний голова Меджлісу Рефат Чубаров. А побороти агресора можна лише спільними зусиллями цивілізованого світу та жорсткими санкціями. Хочете уникнути прямої російської агресії проти своїх країн і народів? Перш за все допоможіть Україні звільнити окуповані Російською Федерацією території та відновити свою територіальну цілісність в межах міжнародно визнаних кордонів, включаючи Крим. По-друге, зважтесь нарешті на введення ембарго на російські енергоносії, що змусить Росію повернутися в рамки міжнародного права. Захистити Навального та інших російських опозиціонерів від репресій Кремля справедливо було б разом з примушенням звільнити 129 кримських політв'язнів, з яких 93 – кримські татари, а також сотень заручників, які утримуються в катівнях ОРДЛО, впевнений голова Меджлісу. Тим часом Навального заарештували до 15 лютого. Він з так званого суду закликав своїх прихильників вийти на вулицю. Мы становимся беднее, наша страна деградирует, наше образование все хуже, наше здравоохранение все более убогое. И это никто не остановит, кроме нас самих. Поэтому я вас призываю, не молчите, сопротивляйтесь, выходите на улицы. Никто, кроме нас самих, нас не защитит. А нас так много, что если мы захотим чего-то добиться, мы этого добьемся. Федеральна служба виконання покарань раніше оголосила Навального в розшук по Росії. Там вважають, що опозиціонер порушив правила умовного засудження у справі Ів Роше. Він не відзначився в російській інспекції навіть після того, як його виписали з німецької клініки.